я приїхала в гастроном «Зорька» на вулиці Владислава, Трепка, 2. Тут поряд Чернівецька обласна лікарня, тож давайте перевіримо, як обслуговують жителів, які живуть тут поруч, та пацієнтів і, звичайно, родичів, які сюди приходять. Ходімо. Гастроном «Зорька» – єдиний магазин біля найбільшої лікарні в області. Сюди часто заходять за продуктами для хворих, тому тут завжди багатолюдно. Добрий день, мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазини. Це склад у вас, дівчатка? Службово-тимічний. А у вас немає складу? Віримо-віримо, але перевіримо. Ну що, ходімо. О, тут такі є продукти. Отакої. Тут холодильник, де зберігаються напівфабрикати. Ми зараз подивимося, яка тут температура. Так. Мінус 14,8. Що ж тут написано? Роліні з сиром та зеленню. Дата виготовлення написана 31.05.2018. Срок придатності 6 місяців від дати фасування при температурі зберігання не вище мінус 18. Тобто продукт зберігається при завищеній температурі. Перевіримо чистоту його одразу. Брудний. Роліні і в теплі, і в бруді. Дайте мені іншу, будь ласка, рукавичку. Дякую. Тут є ящички з хлібом, але це не розуміє, який хліб. Це який піде на продаж чи вже на списання. 31 серпня 2018 року, ось написано. Термін придатності 72 години. Він ще, мабуть, піде на прилавок. Але чого він не прикритий, не зрозуміло. Почекайте нашого керівника, чи що, що ви залетіли. Добрий день. Добрий день. А як вас, Марина? Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. Пані Марино, я так розумію, що ви головна тут. Ні, я не головна. Я даю. Алло? А можна я включу гучномовець? Ви не будете проти? Я бачу, що вас звати Олег Іванович. Ну? Добрий день. Мене звати Іра Хоменко, і це ревізор магазину. Ми приїхали до вас з перевіркою вашого гастронома «Зорька». То, може, ви до нас приїдете? Не очікую. Я маю один вихідний в тижні і хочу провести його та й ходять. Добре, дякую, Олег Іванович. Гарного вам відпочинку. До побачення. До побачення. Дякую. Залишились ви тут одні без допомоги. Ну що, ми поговорили з директором і продовжимо перевірку. Ходімо. А можна вас, як вас звати? Тетяна. Дуже приємно. Мене звати Ірина Хоменко, це ревізор магазину. Пані Тетяно, ви велика молодець. Печиво, все прикрите. Це ваша була ініціатива? Яка ви умнічка, бачите, яка ви умнічка. Ну молодець же ви. Ви переживаєте? Ну, а чого ви переживаєте? Що все ж нормально. Неожиданно. Ну, таке життя. Все гарне буває несподівано. Добрий день. А як вас звати? Марія Миколаївна. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. Марія Миколаївна, а ви так. Тут живете? Так. Да? Я там живу. Я просто знаю, що тут поруч знаходиться якраз Чернівецька обласна лікарня. І я так розумію, що... Боже, я не хочу... Не доведи Господь Бог, да. Але я так розумію, дуже багато сюди приходять якраз пацієнтів і родичів. Так, можливо, але ми рядом живемо і ми тут заходимо купляти товар, який потрібний. А що ви любите найбільше? Та чого? Оці медведики я люблю, солодкі. Ой, ну, да. От бачите, все загорнуте, да, і нічого чесно. Да. І продавці гарно відносяться до покупателів. Дякую, Марія Миколаївна, гарного вам дня. До побачення. Дякую, побачення. Я бачу, у вас хлібчик. Мені подобається, що у вас є стікери. Абсолютно на весь хлібчик. Так, і он. А як ви там дістаєте? Що у вас зріст дозволяє? Дозволяє зріст? Да? Ви модель? Ні. Майже модель. Хочу перевірити чистоту. Я так розумію, отут вже ви продали хлібчик. Так. Так, чисто? То і до того, що мені сподобалось. Дайте, будь ласка, іншу рукавичку. Хлібчик ще й запакований. Це дуже класно. Про хліб в торгівельному залі добре дбають, на відміну від того, що в службовому приміщенні. Ваги є. Ідіть до мене, ми зараз швиденько перевіримо, чи справно вони працюють. Дякую. Дивіться, бачите, що тут написано? Тут все. Значить, що вони працюють справно, бачите? Ну порадійте хоч трошки. О, бачите, ви посміхнулися, це ж класно. Дякую. Яйця, я бачу, ви зберігаєте тут.
Тут, до речі, досить прохолодно. Кондиціонер працює, да? Так, зайнято. Так. Ви знаєте, що яйця можуть зберігатися ось так? Не в холодильник. Можуть. А звідки ви це знали? Навчалась. Навчалась? А ну розкажіть мені. При якій температурі вони мають зберігатися? Та кажіть вже, не соромтесь. Якщо жарко, то не бажано в холодильнику, а так як у нас кондиціонер, то можна при такій температурі. А скільки днів, знаєте? 25 діб. Вони у вас швидко розходяться? Так. Да. Не затримуються? Це ж класно. Дякую вам, а я хочу йти далі. Ходімо. Добрий день, як вас звати? Альона. Альоночко, дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, сервізор магазину. Я одразу до вас зайду. Ще всі повинні знімати, так? Да? Так. Я попросила документ. Просто от хочу бачити для документи. Себе. Можна, будь ласка, наші документи? Ось, дивіться. Особиста бендична книжка. Так, да, це значить, що я можу заходити за прилавок. У вас така ж сама має бути. А ось це редакційне завдання, бачите? І написано, кому і що робити. На всі запитання відповіли. Йдемо далі. Оленочко, санітарно-медична книжка є у вас? Це що, в мене? Це у начальства нашого. А має бути на робочому місці. Ой, а це що таке? Це що за бруд такий? Кошмар. Там і волосся, і бумажка, і якась земля, і трави. Жах, давайте поприбираємо це все. В вітрині справжній смітник. А волосся тут, пані Олено, через те, що ви ходите без щепчиків. Були б як я, це було б окей. Дякую. Ви продаєте кисломолочну продукцію, так? Я знаю, що ваш гастроном знаходиться біля Чернівецької обласної лікарні. Да. Часто приходять Конечно. До вас? Дуже. А родичі приходять до пацієнтів, кажуть там, наприклад, ой, дайте мені, будь ласка, йогурт, мені так треба, такий йогурт. І самі свіженькі. Щоб одразу і одужав наш там любий Сережа, Петя, Вася, так? Кажуть, звісно. Якби я хворіла, я б хотіла, щоб мені принесли на якийсь кефір. Але таку вкусняшку. Нямі-нямі. Так, давайте подивимося, що тут у нас. 19.08.18 і придатне до 18.09.18. Тож воно що? Свіженьке. Так. Це чудово! Працює холодильник у вас? Справно? Ніяк. От і перевіримо. Давайте, що ви хочете поміряти? Тобто покажіть мені. Беріть якийсь йогурт, я знаю, що стояли холодні. Давайте, ось так. Скільки? 10,4. Здивовані? А максимальна температура зберігання – плюс 6. Підвищена температура, вона що, небезпечна? Йогурти, вони ж мають нести користь, правильно? Яку ж користь вони принесуть, якщо в них продовжується бродіння або заквашення. Нічого хорошого в цьому немає. Зіпсовані йогурти хворим в лікарні точно не допоможуть. Ще хотіла б, знаєте, що подивитися? Сирочки у вас. Мене більш за все цікавить. Ой, божечки. Термін придатності. Так, сирок глазурований. А, ось його. Виготовлено 24.08.18 по 20... По 20... По які? Ну, давайте разом шукати. Дата виробництва. Да. Показано. А, усе написано. Да. При температурі плюс 2, плюс 6, не більше 25 діб. При температурі мінус 6, мінус 18, 40 діб. Скільки? 10,4. Сирочки зберігаються в завищеній температурі. Мені здається, що просто у вас несправно працює цей холодильник. Це, вроді би, все нормально, нічого не портиться. Ось тут перевірю холодильник ще у вас, наскільки він чистенький. Вентилятор перевіряю зазвичай. Ой-о! Оленочка, ви бачили, яка брудна в мене була рукавичка? Я протерла тільки що вентилятор в холодильник, а він бруднющий. Добре, що все запаковано, цей бруд не розлітається по всіх продуктах харчування, але його треба мити. Це ви миєте чи хтось інший? Ну, взагалі-то ми повинні мити. Ви його мили коли-небудь? Не мили? Ні. Я зрозуміла. Ну, тепер будете знати, що його треба мити. Брудний холодильник – зіпсовані продукти. Давайте тепер перевіримо, що температуру у вас тут. Вказано 7,4. Подивимося, чи правду каже холодильник. Тут є
Ковбаса. Зараз перевірю її температуру. Скільки? 7,2. 7,2. Що це значить? Все добре. Що все добре? Трошечки, звичайно, завищена, трошечки. Холодильник не бреше, але температура має бути не вище 6. Дякую. А це що у вас таке? Це мухоловка. Багато мух? Ні. І що, допомагає? Бувають відкриті двері, так і ні. А багато до вас, да, людей заходить? Ну, да. А хто що купує? Ну, наприклад, от, ті, хто йде в лікарню, купують ковбасу? Ну, є, буває. А якщо просять нарізати, ви нарізаєте? Ну, дуже рідко, я лише так відрізала. Дякую вам, Олена. А я йду далі. А де ж продавчиня? Так, ну, поки продавчині немає, я швиденько перевірю чистоту поверхень. Бруднувато трошки. Тому що тут поруч дорога і завжди відкриті двері. Тому прибирати треба вдвічі частіше. Дайте, будь ласка, мені іншу рукавичку. А ось і пані Марина, з якою ми вже знайомилися. Я так розумію, що ви головна тут. Ні, я не головна. Пані Марина, ваш гастроном знаходиться біля Чернівецької обласної лікарні. А що купують у вас, коли йдуть на провідування? Ну, на провідування беруть банани, наприклад. Ну, фрукти беруть, да. Щоб швидше людина вже одужала, да? Я бачу, що у вас прикриті арбуз, диня. Це добре, тому що, я так розумію, біля дороги дуже багато мошкари, мух вони літають. А це ви правильно зробили, щоб воно якраз тут і не розмножалося, правильно? А відкритий перчик, яблучка. А фініки чого відкриті? А тільки що купляли, я не цікаю. То давайте їх швиденько закриємо. І родзинки треба закрити, вони також відкриті. Муха зараз сяде на них, на що воно їй? Сиди на дієті, не можна тобі родзинки. А це у вас холодильник. А що ви тут зберігаєте? Курятину. Курятину? А давайте подивимось. Так, давайте подивимось. О, мертва муха, ви її вбили. Не дожила. Так, а що це у вас тут зберігається? Печінка. Але, схоже, печінка тут купається. Ви берете її ось так от своєю рукавичкою? Так. А де написано її термін придатності? Що воно? Звідки воно? Дайте іншу рукавичку, будь ласка. Є у вас документи на печінку? Немає документів нашої старшої. У нас сьогодні вихідна. Яке знайоме виправдання? А що це таке? Сало. Це наше, це ми їмо. Пані Марино, ви що? Не можна, щоб воно зберігалося в холодильнику, де зберігаються продукти то, на продаж. То, що мені вдома холодильник принести? Стоп! Ви ж вдома не торгуєте? Так само і тут ви не маєте права зберігати продукти, які ви вживаєте. Бо їх походження і якість невідомі. Ну, давайте ще перевіримо чистоту в холодильнику. Робоча обстановка. Ну, дуже брудна робоча обстановка. Це що таке? Риба. Це на продаж? Так. А що тут написано? Це гараж. А чого воно в одній холодильній камері? І риба, і печінка, все разом. Бо нема місця, де наставити холодильників так, як би ви хотіли. Це не є супермаркет великий. Можна купити такий холодильник, який буде поділений на зони. Якщо ви не... Візьмемо до уваги і купимо. Дякую вам. Дякую за те, що ви мене чуєте. А ось це що таке? Це наші сусіди зберігають. Які сусіди? Сусіди обігають. І сусідське, і своє, і на продаж. Не холодильник, а комуналка. Давайте подивимося, що всередині тут знаходиться. Сир. Але бачите, ніякого маркування нема. Що це за сир? Коли він був порізаний, скільки йому днів, немає жодних стікерів. Лежить безіменний і покинутий. Це вже зіпсований який помідор? А чого він лежить в холодильнику? Може, він не зіпсований, не знаю. Ні, наче не зіпсований. Ану, понюхайте ви. А нічого його нема. Але тим не менш, він же ж не має тут зберігатися. Чого в них немає свого холодильника маленького? Ми недавно відкрили, ще не придбали. Ото скажіть вашим сусідам, що вони погано все роблять, погано. Своє треба тримати при собі. Так, ще мені цікаво ось тут подивитися. А ось тут зберігається курка. Дайте мені, будь ласка, пірометр, ми швидко поміряємо температуру.
скільки? 22, так? 2,2 градуси. Підходить? А це ви мені краще скажіть, 2,2 градуси, це підходить чи ні? Я не знаю, мені підходить, а от чи вам підходить? Вам підходить? Все, нам все подобається, і вам підходить, і мені підходить, це добре. Але головне, щоб всі норми були дотримані. Подивимося рибу. Хочу звернути вашу увагу на те, що пані Марина молодець, оселедець зберігається в розсолі. Так все і має бути. Перевірю чистоту зараз. Брудно. А ви часто миєте холодильник? Миємо раз в тиждень. А ви це миєте чи хтось інший? Ми. Ви? Так. У нас технічка не виїхала. А є хто взагалі прибирає зал? Так. І як прибирають? Гарно? А так собі, може бути. То так собі чи може бути? Так собі. Пані Марино, давайте подивимося, що у вас ось там знаходиться. Там, де м'ясо. Курка, я бачу, накрита. Це дуже добре. Печінка чомусь не накрита, вона ж обвітрюється. Тут печінка засихає, там купається. А чого не накрита свининка? Чого ви її так не любите? Люди жаліють, що не бачать. Бачите, курку накриту, вона біліє цей целофан, і люди не бачать м'ясо, яке воно є. А чого біліє целофан? Ну, як ви кажете, харчова плівка. Ну, від температури. Але ж ви розумієте, що обвітрене, вони можуть і не купити. Вони скажуть, ой, таке вже погане, я вже таке не хочу їсти. У вас взагалі бували такі випадки? Дуже рідко. Дякую вам, пані Марина. А тепер я виходжу до торгівельної зали. Ой, пані Марино, ви знаєте, що ще купують в лікарні? Соки. Соки. То давайте перевіримо їх термін придатності. А можна мені, будь ласка, рукавички? Дякую. Соки. То ось цей перевіримо сік. 9.06.18 по 9.06.19. Так, то це ж чудово. Це чудово, що сок не протермінований. А ще хочу звернути вашу увагу на зручність. Дивіться, тут є два термінали. Якщо ви захочете проплатити комунальні послуги, то ви це можете тут зробити. Купили продукти собі, заплатили за квартиру і пішли собі із спокійною душею додому. Ще мені подобається тут, що є зручна навігація. Ви знайдете, де що знаходиться. Якщо вам потрібно хлібобуличні та кондитерські вироби, ви знайдете, що вони ось тут. Якщо щось інше, то обов'язково там знайдете. Добрий день. Добрий день. А як вас звати? Софія. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. Пані Софія, ви часто сюди заходите? Кожний день. А що вам подобається в цьому гастрономі? Звичний гастроном. А бували такі моменти, коли ви, можливо, щось покупали протерміноване? Ні. Все свіже, все якісне. Так. А знаєте, що мені сподобалося? Тут все в плитці. Стіни в плитці, підлога. То це значить, що можна легко помити. І часто миється магазин. Да. В цьому плані дуже... Що? Да, часто миється? Постійно. А давайте ми з вами перевіримо чистоту з цієї поверхні. Прибирається. Кажіть далі. Ретельно. Ретельно? Ну, будні дні ретельно. Але бруд чомусь залишається. Я бажаю вам гарної покупки. На все добре. До побачення. Ще тут дуже світло. Всюди стоять лампи і освітлення достатньо. Тож ви можете нормально побачити все, що вам взагалі потрібно. А ще як для гастронома, тут нормальний прохід. Навіть якщо ви будете нести декілька пакетів, ви спокійно розминетеся з якимось покупцем. Ну що ж, я готова зробити вже свої висновки, тому що я вже побачила достатньо. Я перевірила гастроном «Зорька» на вулиці Владислава Трепка, 2, у Чернівцях. Поруч із вами знаходиться обласна лікарня. До вас приходять загалом пацієнти та їх рідні. Тож і продукти ви маєте надавати їм, які якісні. Мені сподобалося, що в хлібному відділі все чисто. Хлібчик запакований і захищений від бруду. Але ж у молочному відділі температура перевищує двічі. В курячому холодильнику повний хаос. Поруч з печінкою лежить ваші продукти харчування, риба. Це просто жахливе товарне сусідство. А ще мені не показали медичну книжку. Вона має бути прямо у вас. Я б дуже хотіла робити покупки у вашому магазині. Але поки що я цього сказати не можу.
Дякую вам, дівчата. Я сподіваюся, що наступна наша зустріч закінчиться інакше. Домовились? Домовились. До побачення. До побачення.